Шановні друзі, хочу представити сьогодні, можливо представити, можливо всі ви знаєте цю людину, поважну людину в Лофоті, в Лофотському краї, це Прядка Володимир Семенович. Тож, шановний Володимир Семенович, будь ласка, хто ви? Представтеся, будь ласка, тому що я, наприклад, своєї професійної стезі мало знаю людей вашої професії, це спортсмен, а я думаю, що ви музикантів мало знаєте в минулому. Тож, будь ласка, скажіть, хто ви? Чому ви обирали саме цю професію? Ну, звати мене Прядка Володимир, вже. І я являюся тренером ДЮСШ Лохвицький комплекс дитячої юнацької спортивної школи і також являюся президентом клубу імені Кріптова і на даний час займаюся посаду головного тренера збірної команди України з кікбоксу і карате. Чому ви обрали саме цю професію, скажіть? Ну, професію, скажімо так, обирав не іменно цю спочатку, а тренером. Я завжди хотів бути тренером, як би тільки тренером по футболу, тобто, бо я раніше грав в футбол. А потім, коли почав займатися карате, як би воно так і туди, і в результаті як би карате взяло верх, ну і тільки став тренером по карате. Понятно. Скажіть, будь ласка, коли ваші учні, я знаю багато ваших учнів, які досягли високих вершин у вашій професії, то дотримуються якихось, вірніше так, правильно сказати, отримують якісь переможні місця, досягають вершин. От ваші враження, ваші емоції? Ну, емоції, мабуть, у всіх тренерах однакові, це радість, звісно. Емоції ці не передати, скажімо. Я знаю, ваші сини також займаються цією справою карате. Так. Да. Відрізняються тренування синів від інших? Ну, більше страдають, скажімо так, від тренувань, тому що как би, до них требування більше, как би, і, а вони как би, чувствуються, що вроді как би, не тільки тренера, а й папа, і приходиться, как би, даже, скажімо так, да, вони більше страдають. Поблажок нема? Даже, я б сказав, наоборот. Це приємно. Хто підтримує вас? Я бачу, зайшли ми, зал цікавий, оборудований, грамотно все продумано. Які організації? Можливо, приватні, можливо, державні? Ні, ну, організацій багато, хто підтримує, ну, а, скажімо так, з державних, то нам останні роки дуже багато допомогла держадміністрація. Лопецька держадміністрація. Да, Рязанов Володимир Володимирович тоді. І це, і, звісно, міськрада нам вже декілька. Лопецька в принципі, міськрада, да, завжди вони нам допомагають. Ну, і коли там не вистачає щось нам, то, понятно, що допомагають і спонсори. Тому що бувають такі поїздки дорогі там на Європу. У нас, якби, діти на офіційні чемпіонати Європи, вони їздять безкоштовно. Тобто, задача попасти в збірну України, а далі їм оплачувались поїздки. А поїздки були, якби, ну... Що вам, от ви говорите, підтримка є, що необхідно для того, щоб розвивалося це ваш клуб, що необхідно? Хотілося б, щоб додатково? Ну, в принципі, желання дітей займатися, скажімо, не тільки навіть карате, а взагалі спортом, як би, чим. Щоб більше було, да, цього? Ну, ви говорите, Лофицька міська рада підтримує, а які є, можливо, якась інформація, що останнє, що вас підтримало так серйозно? Ні, ну завжди, як би, я ж кажу, завжди нам вони там чемпіонат області проводять, плюс вони як би, там на інвентар дають, вони там допомагають з поїздками, тому що у нас якби, в году там декілька чемпіонатів Європи по різним вікам і вікових категоріях. І там, ну, якщо ця пройшла, то, як би, то я ж кажу, це постійно, ну, багато вже років, як би, ми от скільки там років 10 ми їздимо по чемпіонатам Європи, то за офіційні чемпіонати, є офіційні чемпіонати, то ні разу ще діти не платили за себе самі. Тобто це все Лофицька? Ну, всі, скажімо, в комплексі, де ж адміністрація, міськрада і спонсори. Як відбувається підтримка? От мені це цікаво. Ви йдете, просите, чи є підтримка стабільна? Ні, ну, скажімо так, держадміністрація, коли був Володимир Володимирович, то нам закладалися гроші, ну, на рік. Офіційно, да, офіційно. Так само і міськраді закладається, ми вже тоді там дивимося, куди нам їхати, куди, що, куди, де там батьки самі, тому що багато ж поїздок теж таких батьки самі фінансують.
скажем так, то що, якщо не офіційні чемпіонати, допустим, там ну, це Батарська федерації, інші, коли ми їдемо на іншу федерацію, зараз так само на чемпіонати Європи, вони немає в календарі державному, то есть, ну, как бы, желання все равно надо дітей обкатувати, в'їзди, щоб вони привикали, то понятно, що тут уже батьки дають, как бы, кошти. Що потрібно для того, щоб стати спортсменом вашого рівня? Ну, давайте так, не вашого рівня, я розумію, що це висота доволі таки. О, а от, ну, принаймні, прийти і стати каратистом от, рівня от, школи? Бажання. Чудово. Бажання. Бажання, пам'ятаєте, бажання головне. Бажання і здоров'я ж, звісно, тому що в нас, якби вони приходять, проходять комісію обов'язково, якби, ну, є різні, то що, якби, тут треба, щоб все одно дитина... Ну, це, я думаю, що це в будь-якому виді спорту, зараз до цього дуже строго відноситься. Ну, бажання – це однозначно, а по поводу... Що ще, чи допускає, чи допускає лікар, так. Да, Зрозуміло. Тобто, якщо я прийду, я вже не зможу стати спортсменом. Що, у нас є люди по 60 років займаються, по 50 років, їх багато. Там, на даний момент, якщо так взяти, до 10 чоловік займається дорослих людей. Тобто це старша вікова група, будемо так казати? Вони, раніше вони окремо займалися, зараз вони вже якби втягнулися, скажімо так, і то вони навіть займаються разом із старшою групою, та що у нас, ну, старші школьники. Я зрозумів. Ну от порадьте, будь ласка, нашим глядачам, що можна, які використовувати засоби, чи я не знаю, чи що необхідно для того, щоб підтримувати якусь певну форму от карантину і такий от часу це і не звалиться до живота на пузі, на колінах там. Ні, ну я не вважаю, що карантин якби проблема для того, щоб запустити спорт. Якби то, що зараз, опять же скажу, головне бажання, а зараз навіть можна і в Ютубах, скільки інформації. Зараз почали, коли пішов карантин, багато онлайн-тренувань почали викидати. Тобто, якби було бажання, все остальне, це може все, оце все відталкується. Понятно. Чому лупиться? Були інші пропозиції. Ну, я розумію, там це можливо як? Ви місцевий, правда? Так, так. Місцевий. Чому, ну, не, можливо, там Київ, я не знаю, ну Токіо, ну. Ні, ну Лохвиця, я такий взагалі домашній, люблю якби Лохвицю. Пропозиції були, ну, моє бажання ніколи сюди не було виїхати. Тобто, патріотично так, от, да, домашній. Хто-то любить, так, да, мені іменно туди. Добре, ну і я, напевно, скажу просто зараз такі слова, що, можливо, це сподобається, можливо, не сподобається. Ідете ви, ну, наприклад, я йду дорогою Лохвицею, тут темно, не скрізь видно. Відчуваю якось там, що мене положили на пол, одібрали мій телефон, гаманець, всі гроші і... Виявляється, на наступний день, наприклад, я уявляю, моделюємо ситуацію, виявляється наступний день, що це один із ваших учнів. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цього, ваше відношення і ваші дії в цьому випадку? Ну, я надію, що такого не случиться. Надіюсь. Тому що ми не тільки ж якби учимо там махати руками, кажуть, і ногами, то вони прекрасно знають, що навіть якби коли дитина приходить займатися, тут кажуть часто, а не можна їм приміняти. Що не можна приміняти? Приміняти можна. Як якби до цього одно, що можна просто примінятися, коли дитина приходить займатися, перше-наперше, вона хоче бути сильнішим, захистити себе. Ну, більшість, скажімо так. Все одно. Просто я наказую, допустимо, якщо дитина примінила навіть в школьному віці, якщо вона, скажімо так, сама агресор, скажем, понятно, що накажу більше там, чим даже учителя. Там, мається на увазі агресор по життю, так? Ні, ну там ситуація, вони ж дітвора як, вони ж сьогодні там, скажем так, щось там не поділили, щось 5 минут не помирилися, ну як би, щоб вони не приміняли це самі. Тобто вони тільки можуть приміняти в тому случаї, якщо їм угроза, яка то їм іменно буде. Загроза з боку якась, так? Так, так, звісно, вони тоді ж не будуть стояти, якби дивитися, понятно, що вони будуть давати відсіч. Тобто це більше самозахист? Так, звісно. А так, для чого ж? Понятно, що таке не допускається. Фух, я спокійний. Так, Володимир Васильович, ну і останнє, якщо можна. Є у вас якісь побажання, які б могли сказати жителям Лохвиця, жителям Лохвицького краю? І давайте ще раз, я привітаю вас із таким заслуженим званням. Це на рівні країни, на рівні України. Це дійсно досягнення. Це ви вже бачили всі в інтернеті, що Володимир Васильович присвоєне звання заслужений
Скажіть правильно, як, щоб я можу просто помилитися. Заслужений працівник фізкультури і спорту. Заслужений працівник фізкультури і спорту. Я щиро вас з цим вітаю званням. І, будь ласка, побажання нашим глядачам, можливо, є які думки з приводу того, що наші такі реалії непрості, а в цих реаліях ви виживаєте, можливо, якісь власні бажання, побажання. Оставатися людиною, першина, ну і желаю всім всього, щоб все закінчилося, щоб всі були здорові. Скажімо так, щоб був мир і все саме найкраще. Ну, та доснімай, бо я вже трошки так, воно як піде тобі. Я кажу за Європу. Європа безплатна. Це куди ось я назвав, там Швейцарія, Данія, це їм оплачувалося. Мається на увазі, хто оплачував? Ну, я ж кажу, навіть адміністрація, якби, ну, задача людини, якби, у нас, що я кажу, офіційна Європа. Державна, ну, календарна Європа, якби офіційно, що я кажу. Це треба попасти перше, не так, що там є чемпіонати Європи, там, в других федераціях, що ти там захотів, поїхав. То у нас так не може бути, тому що у нас треба виграти перше, друге місце на чемпіонаті України, щоб попасти в збірну України, а потім тільки ти їдеш. І якби, і виходить тоді, коли задача попасти в збірну Україну, якщо ти попадаєш в збірну України, то тоді вже фінансуємо, ну я їх там фінансую, а мені ж, відповідно, якби, ну нам допомагають, те, що казав, теж адміністрація, міськрада і там спонсори. Тобто, ну діти не платять за поїздки. Тобто, ну вони платять там собі там щось купити, а тобто проживання, проїзд, їм оплачується все. От так чисто, може не на камеру, може це зараз виключимо, а може вирізимо. Хто найдужче допомагав? Тут, ну, серйозно, ні, така, ну, от можна сказати, що от взагалі немає питань в допомозі. Ну, цього даток, ні, нам держадміністрація, міськрада міськрада і зараз допомагає, держадміністрація просто зараз вже, не знаю, немає. Ну, вона є чи немає, да, дійсно. Да. А так, оце я ж кажу, останнє, ну, нам найбільше допомагала держадміністрація і потім міськрада. Держадміністрація взагалі нам виділяла тоді, да, що повністю ми оплачували, так сказати. Ми навіть не задумалися, що були такі моменти, ми колись були на Данію, що нам треба їхати, я дітям пообіщав, а гроші не дають. Я 70 тисяч позичав, тому що якби, ти дітям пообіщав, то їх це не волнує, він не повинен тренуватися і думати, дадуть гроші чи не дадуть. А ну, потім держадміністрація ж мені, ну, вернула ці гроші. З дітям це фінансові проблеми, правильно? Вони знають, що їм треба їхати. Звісно, то що якби, ти ж дитина, вона там ви, вона ж не повинна думати тренуватися і думати, дасть папа чи мама гроші чи не дасть. І де возьме, да? І, да, і де, ну, возьме. Да. Тим більше, якщо такі країни там, що далекі, то, звісно, там ж ціна. Одне діло в Польщу поїхати, друге діло поїхати в Данію там, чи в Швейцарію. Ну, я колись дітей возив, пам'ятаю, там це доволі непроста ситуація, коли ти везеш дитину і відповідаєш, ну, за неї. А я поняв, допустимо, нас виступав на абсолютному чемпіонаті Японії, то Журавель там, то їм оплачується, ну, Японія оплачує перельоти. Перельоти, проживання, іменно федерація оплачує. Тобто, у вас задача попасти в збірну там, в збірну країни, там квота дається на кожну країну, там скільки там місців. Якщо виграєш на Україні це місце, то тобі оплачує вже, може, це вони ресурси власні мають вже, да? Ну, федерація, так, да, вони ж там платяться ж внески в федерацію туди, і вони якби. Ну і плюс діти ж получають, якщо вони з чемпіонату Європи приїжджають і стають призерами, їм же ж виплачують ще премії. Держкомспорт виплачує і обспорткомітет їм ще премії. То есть, це певна підтримка, да, для них. Хочеться. Тобто приходить, не так, що там, чи там прям з карточки, з держадміністрації, ой, з облдержадміністрації, або з ну, української або обласної, їм прям на карточку рахунок. Вони пишуть заяви там, і їм приходить ще. Стимул займатися. І немалий стимул, да, наскільки розумію, людині, дітям хочеться, щоб мати певні фінанси. Ну, звісно, дітва ще в школу ходить, там, ну, там 14 років офіційної Європи, то їм ще за це платять. Тобто, знаєш, кажу, все одних залежить, яке у нього бажання, як він стремиться, як він там тренується, як він готується.